Це українська акція протесту підприємців зараз відбувається біля стін облдержадміністрації. Люди зібрались проти обов'язкової фіскалізації за збереження спрощеної процедури оподаткування та за зниження тарифів на електроенергію для бізнесу. Також на місці перебуває наша журналістка Марія Плачкова, і вона вже готова розповісти нам більш детально про вимоги мітингарів. Марія, вітаю, тобі слово. Вітаю тебе, колего. Зараз ми знаходимося біля Одеської обласної державної адміністрації на проспекту Шевченка. Ось ми бачимо з флагами «Захисти ФОП» сотні обурених підприємців вийшли на мітинг. Вони вимагають, аби їх почули, аби їх вимоги вже також виконали, покращили умови для того, щоб вони надалі працювали. Обов'язковою вимогою, яку вони вже обговорюють не один місяць, це те, щоб відмінили касові апарати. Також зазначу, що тут близько 200 людей, які вийшли, реєструвались більше, близько 500, але можливо, ще будуть підходити. Давайте послухаємо, що каже голова Всеукраїнської професійної асоціації підприємців. Давайте послухаємо, що він каже. Ось він виступав і чекаємо. Мы собрались здесь для того, чтобы привлечь внимание к той проблеме, которая длится уже 2,5 года. 2,5 года идут протесты против введения кассовых аппаратов для всего малого бизнеса. И за эти 2,5 года произошло, в принципе, не так много хорошего. Мы единственное, что смогли добиться, это повысить лимиты. И смогли добиться отсрочки год назад для того, чтобы создать как раз вот Раду, площадку, на которой можно было бы спокойно проработать и поискать критерии для того, чтобы вычленить малый бизнес от бизнеса, который под малый бизнес мимикрирует. Мы это сделали, но, к сожалению, представитель парламента в Раде при президента не захотел его регистрировать. Зазначу, що ці мітинги проходять по всій країні, не тільки на Одесі. Підприємці не перший день борються за свої права і хочуть покращити свою мову, адже вони переживають, що з новим законом вони просто не зможуть нормально працювати. І також зазначу, що планують в березні місяці знову збиратися в Києві і також мітингувати. І сподіваються, що все ж таки їх почують і умови покращаться. Дякую. А я нагадаю, з нами на зв'язку була журналістка Марія Плачкова з мітингу підприємців біля облдержадміністрації. По дорозі на селище Котовського виникли величезні затори через ДТП. Аварія сталася на вулиці Зерновій за участі автомобіля БМВ. Рух транспорту тимчасово заблокований, всі трамваї в цьому напрямку стоять. Подробиці та наслідки транспортної пригоди наразі встановлюють. Напередодні масштабна пожежа сталася у швейному цеху заводу на вулиці Варненській. Причиною займання стала електрощитова на першому поверсі. Гасили вогонь 30 хвилин. Рятувальники витягли чоловіка з третього поверху і постраждалого з кабінету. Від чого постраждали – невідомо, але точно не від отруєння димом, повідомили в ДСНС. Загасили вогонь майже півсотні рятувальників, залучили 12 одиниць спецтехніки. Справу розслідуватимуть надалі у поліції. Хотів допомогти під час сімейного конфлікту, а отримав ніж груди і живіт. Подільчанин пішов із почаркою зломивсника на нього додому, аби залагодити сварку. Під час розмови почалася бійка і різанина. Господар забив гостя схованим заздалегідь ножем. Потерпілого шпиталізували з 7 пораненнями. Нині його стан оцінюють як задовільний. Одесит побив поліцейського палкою і за це сів на 3 роки. У Затоці нетверезий чоловік напав на правоохоронця, що приїхав на виклик вирішити сварку між відпочивальниками. За це його і побили. Злочинцю призначили випробувальний термін 2 роки, а також він проходитиме програму зі зміни посткримінального мислення, повідомили у прес-службі поліції.
ДТП на розі Разумковської М'ясоїдовської вулиці. Поранених поклали на асфальт та до прибуття швидкої їм допомагали перехожі. Від удару машину розтрощило майже вщент. Подробиці знаємо як Олега Ольга Мельниченко. Вона на місці аварії. Олю, ти в ефірі, ми тебе слухаємо. Так, колего, вітаю. Дійсно, зараз ми перебуваємо на розі вулиць М'ясоїдівської та Разумовської. Аварія дійсно жахлива. Ось ми бачимо, я прошу показати оператора, дві автівки, які зіткнулися. Свідки кажуть, що перед цим тут проїхав мотоцикл, і тому автівки не розминулися. Автівки потрошені вщент. Одну з них викинули, ось ми бачимо, просто на узбіччя. Відомо, що шпиталізували трьох людей, двоє водіїв, хто треті поки що не вдалося ще з'ясувати. Також ми бачимо от на асфальті кров, тобто яка тяжкість травм поки що невідомо. На місці працюють правоохоронці. Тут утворився величезний затор. Свідків, хто бачив, власне, як сталося ДТП, поки що немає. Ми ще не знайшли. Також бачимо, швидка вже забрала постраждалих. Це наразі всі в мене подробиці. Дякую. А я нагадаю, з нами на зв'язку була журналістка Ольга Мельниченко з дорожньо-транспортної пригоди біля Прохорівського скверу. Маємо традиційний після вихідних спад заражень на ковід в Україні. За добу зафіксували трохи більше 23 тисяч хворих і понад 2 тисячі з них – це діти. Померли 115 осіб. Такі дані наводять у Міністерстві охорони здоров'я. А на Одещині ані померлих від ковіду, ані одужавших немає. Лише 2033 інфікованих за минулу добу. Проте ми знов у трійці лідерів за добовою кількістю хворих. Найбільше нових інфікованих у Києві та на Львівщині. І за прогнозами МОЗ, пік поточної хвилі коронавірусу в Україні очікується за 2 тижні. А вже з кінця лютого цифри заражень зменшуватимуться, заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Відповідно до наших прогнозів, у найближчі 2 тижні ця цифра ще може зрости до 60 тисяч осіб на добу. Враховуючи досвід інших країн, де від початку зростання захворюваності до піку проходить близько 1 місяця, а в Україні зростання триває вже 4 тижні поспіль, на наступному 5-му тижні також очікується зростання кількості випадків коронавірусної хвороби. В розпал пандемії у нас ті ж проблеми з киснем та кисневими станціями, що й минулого року. А саме більше місяця в єврейській лікарні не працює киснева станція. Зазначу, з ладу вона вийшла після нового року, а ремонт не допоміг повернути обладнання до роботи. Тому очікували додаткові запчастини для відновлення. 17 січня начальник управління КА будівництва Борис Панов на апаратній нараді зазначив, що станцію відновили і вона запрацювала у штатному режимі. Проте сьогодні з'ясувалося, що запчастини так і не привезли. По первой больнице еще идут технические работы. На сегодня подключена, которая у них была маленькая станция, работает. Обещают неделю-полторы должен прибыть угольный фильтр и заработает станция на полную мощность. В десятой больнице станция работает наполовину, то есть 50% мощности ее работает. Тоже ожидают угольный фильтр и обещают подрядчик, что через неделю-полторы она заработает на полную мощность. Все остальные станции работают в штатном режиме. Додам, декілька тижнів тому чиновники заговорили про необхідність закупки додаткових запчастин для подібних аварій в майбутньому. Нагадаю, це вже не перший випадок, коли в лікарнях Одеси з ладу виходять кисневі станції. Зокрема, в листопаді 2021 року в інфекційній лікарні через аварію киснева станція не працювала 2 дні поспіль. Тоді до Одеси довелося завозити кисень автівкою, аби забезпечити ним хворих на коронавірус. Притягнення до адміністративної відповідальності очікує керівників медзакладів, в яких не будуть найближчим часом сплачені доплати медичним працівникам. Про це заявив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко під час візиту до Одеси 5 лютого. Чи отримали вже зарплату медики? У 5-й лікарні на Лідерсовському бульварі дізнавався Дмитро Богомолов.
Дякую. Питання з доплатами медичним працівникам п'ятої лікарні досі не вирішено. Нагадаю, минулого тижня відбувалася акція протесту працівників, які вимагали заробітну плату. Адже раніше була постанова про те, що в січні місяці лікарі повинні отримати 20 тисяч гривень заробітної плати. Це базова зарплатня, а медичні сестри – 13 500. Але ось на вихідних приїхав міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Була селекторна нарада в департаменті охорони здоров'я Одеської області. І сьогодні ми поспілкувалися з медичними працівниками, і їм повідомили, що вже цього тижня нібито ситуація буде вирішена. Давайте почуємо, що кажуть медичні працівники. Чи вирішилось питання з виплатами ось після візиту міністра? Ну, сьогодні тільки понеділок, він же був в п'ятницю, по-моєму, да? На вихідних, да, да. На вихідних нічого не було. Сьогодні. А щось обіцяли чи ні? Що цього обіцяли, тижня? Обіцяли, так. Нам як виплачують, виплачують. Ну, нам пообіцяли, що виплатять за январь місяць. Виплатами вирішилось виплату, питання? Виплату ні, не вирішилось. Досі не виплатили? Досі. Виплатили, як би, мінімалку, ну, то, що обіцяли. Ну, щось обіцяли чи ні? Ну, обіцяли. То, що про коронавірус нам обіцяли, а так. Чи виплатили вже зарплати медичним працівникам чи ні? Досі не отримали нічого? А чи багато хворих зараз у відділенні? Хватає. Загалом щодо ситуації захворюваності на COVID-19 в Одеській області, область продовжує бути лідером. 2788 випадків було зафіксовано за добу. За добу саме по Одесі було зафіксовано 1400 випадків, тобто 500 зараз пацієнтів знаходяться на стаціонарному лікуванні, з них майже 400 у важкому стані. Також потрібно сказати, що є проблема з заповненістю у дитячих лікарні номер 3 в Суворівському районі, там 130 койко-місць для дітей, і вже на майже на 80% вони заповнені. Ми будемо продовжувати слідкувати за подіями і за ситуацією з COVID-19 в Одеській області. В Україні почали збирати голоси за скасування обов'язкової державної атестації цьогоріч для учнів 4-х, 9-х та 11-х класів. У зв'язку з пандемією, відсутністю звичного режиму навчання та часу на обробку шкільної програми на сайті електронних петицій президента опубліковане прохання про скасування. Нагадаю, в минулих роках під час пандемії державної атестації не було. Тому, як вважає автор звернення Петро Пацялюк, доречно це зробити і у 2022-му. Старий рибний ряд привозу мають демонтувати сьогодні ввечері о 18:00. Поки що на території ринку оголосили вихідний. Усі ворота зачинили і проводять прибирання. Продавчинь риби мають перевезти до другого корпусу. Там також продовжують нагороджувати комунікації. А на місці старого рибного ряду, за даними міськради, мають звести паркувальний майданчик. Проте деякі продавчині стверджують, що на місці планують організацію нового оптового ринку.